І, друзі, фінальний поєдинок у вазі до 60 кілограмів. Дуже цікава сутичка на нас чекає. Віктор Петрик, борець, який представляє Київську область, проти борця із Криму, який сьогодні виступає за Полтавщину, Лінура Тімірова. Відмінну боротьбу на цьому, на цих змаганнях в Черкасах продемонстрував і Петрик, і Лінур Тіміров. Достойні суперники, заряджений на перемогу Петрик, гідно налаштований і Лінур Тіміров, якому секундує Ісмет Салієв. Віктору Петрику секундує Максим Чепурко. Зараз випадково, здається, нічого серйозного, готовий там. Випадково торкнувся пальцями ока Петрика Тіміров. Петрик готовий продовжувати боротьбу. Сьогодні правила вимагають від борців постійно йти в наступ, постійно нав'язувати свою боротьбу, підтискати, намагатися заволодіти ініціативою. І дуже важливо, коли не всі, як ми бачимо, борці готові до такого розвитку подій, не всі пристосовані, не завжди борцям вдається розкрити всі свої технічні плани, технічні задуми, тому що дуже серйозна конкуренція, дуже сильні суперники. І боротьба йде часто позиційна, як ми бачимо, от розпочинається зараз. І судді віддають перший бал за активність. Там, здається, незначне пошкодження. Ну, зможе продовжити боротьбу Петрик найближчим часом. Тому дуже важливо сьогодні іти вперед, іти в наступ і заволодіти ініціативою, працювати першим номером. Як би це не було, і ми бачимо от саме тут, зараз в Черкасах, це питання про, і саме на цьому акцент робить головний тренер збірної Сергій Андреєв, це питання стає ключовим. А тут, друзі, все має значення, і фізична підготовка, і функціональна підготовка, і психологічний настрой. Бере зараз захват. Ну, взагалі, Андрій Калашников працює сумлінно над партером. Ми бачили роботу в партері Крупського, ми бачили роботу в партері і Андрійовича. Вистояв зараз. Челендж вилітає із червоного кута. Можливо, захищався Лінур Тіміров. Але що було не так? Ну, ми зараз буде перегляд цього ситуації. Можливо, в захисті все було дуже швидко, дуже динамічно. Буде зараз перегляд цього епізоду. Відмінно, хочеться взагалі сказати про роботу суддів на цих змаганнях. Судді працюють уважно. На жаль, не з усіх вигідних ракурсів камера бере ситуацію, тому потрібно з різних напрямків дивитися за боротьбою. Ми зараз, от є можливість у нас на повторі передивитися атаку у виконанні, в партері, у виконанні Віктора Петрика. Зараз готові судді, зараз вони будуть передивлятися цей епізод. Подивіться, знаходить захват Віктор Петрик. Ось він перестрибує. Ну, рука там дійсно, ми побачили рука, ну, але це мають зараз вирішити судді, як чи дуже важливо, друзі, коли є можливість з різних ракурсів передивитися на ситуацію. Лінур захищався, ви бачите, що його рука була поміж ніг Петрика, але чи було торкання, чи був заборонений захист. Ну, зараз судді мають це визначити і вирішити. На жаль, от тут, в цій позиції, ми не бачимо, якби камера була з іншого боку. Ну, ось зараз в уповільненому темпі йде повтор цієї ситуації. Якраз спина Віктора Петрика перекриває нам роботу рук. От тут є, він перестрибує зараз, дивіться уважно.
перестрибує на цю сторону, намагається дезорієнтувати Лінура Тімірова цими стрибками. І ось. Ну от, на жаль, ми і там. Що від торкання? Права рука торкається. Здається, торкається права рука. Ну. Яким зараз буде рішення суддів? Зараз Олег Собчук разом з суддею. І зараз повторно, як бачимо, повторно Олег Собчук разом з Олександром Зайцем передивлялися цей епізод. Контакт. І повторно Лінура Тімірова ставлять партер і спробує зараз провести дію. Петрик бере захват, Лінур захищається. Рухається зараз, рухається Лінур, намагається задне ще раз підвести Петрик, накат не проходить цього разу на краю. І Лінур повертається до центру, він розуміє, що зараз потрібно працювати на максимумі, зараз міняти ситуацію. Ми, чесно кажучи, не бачили, ну, бачили, що було торкання, наскільки воно було складним, ми не можемо оцінювати. Лінур Тимірова йде вперед, але не гарячкувати, не поспішати, спокійно працювати зараз. Потрібно Лінуру Тимірову. Лінур Тимірова зараз без ніг, без метушні, працювати спокійно, працювати виважено. Рахунок 3-0. Зараз спробує Лінур Тімірова переломити хід поєдинку. Петрик, бачимо, не відступає. Завдання Петрика зараз тримати центр. Ну, а у Лінура Тімірова, звісно, протилежна задача. Іти вперед, іти в захват, але не гарячкувати, не нервуватися. Все робити спокійно. Лінур Тімірова шукає захват. Контролює ситуацію Петрик, можливо, посадка зараз і не пройде, як радить зробити Лінуру Тімірову Слецалів. Тімірова йде вперед зараз, ну, наскільки непросто зараз знайти захват. Петрик захищається, тримає, практично не відступає. 20 секунд залишається до закінчення першого періоду. Рахунок 3-0 на користь Петрика. Лінуру Тімірову доводиться зараз шукати захват. Функціонально і фізично Петрик підготовлений бездоганно, не поспішати, не гарячкувати. Дуже ми відчуваємо, наскільки зараз старається, шукає варіанти, шукає можливість Лінур Тімірова для того, щоб переломити Едем Салієв і Смія Салієв. Зараз допомагають Лінуру Тімірову, працьовитому, технічному, дуже скромному, порядному борцю відновитися, налаштуватися на цей вирішальний період. Він поступається з рахунком 3-0. Цей розрив не є критичним, але бачимо, що Віктор Петрик також налаштований. Андрій Калашников разом з Максимом Чупурко зараз налаштовують Петрика на цей вирішальний період. Принциповий період. Треба боротися, треба налаштуватися, не поспішати, не робити таких, знаєте, необережних рухів, спонтанних дій. Тому що можна схибити, можна помилитися, і Петрик відразу скористається з цією ситуацією. Іде вперед, іде захват Тімірова. Тімірова шукає атаку, шукає захват. Дуже-дуже старається. Зараз захищається Петрик. Петрик відступає. Тімірова іде у відкриту боротьбу. Тімірова іде, шукає захват. Ми всі відчуваємо і бачимо його бажання зараз заволодити, переломити хід поєдинку. Петрик зараз... Суддя міжнародної категорії Андрій Горбатько все відчуває, все бачить.
Петрик, дивна річ, Петрик не відступає з Валентіва, практично не відступає. Як не старається Тіміров його перевороти, так він закритий. Петрик, безумовно, закритий. Тіміров шукає можливість перебороти, перештовхати. Но чи вдасться зараз Лінуру Тімірову знайти захват? Чи буде якась реакція на дії? Але складно, як не старається, не можна сказати, що терпить, стоїть Петрик. Але намагається знайти захват Лінур Тіміров, і ми це бачимо, ми це відчуваємо. Боротися, боротися, бачимо, що за будь-якої нагоди зараз перше і зауваження зараз отримує Віктор Петрик. Боротьба є рівною, безумовно, є рівною. Але за такої, знаєте, рівної боротьби всі ці Петрику, Лінуру Тіміров дарують можливість проявити себе в партері. Адже і Петрик, і Тіміров в стійці, як ми бачили, нічого не зробили. Зараз є шанс. Є шанс. Треба робити, треба шукати захват, провести дію. Захищається Віктор Петрик. Лінур Тіміров шукає захват. Атака, атака, атака. Захват і дія. Атак. Потрібно швидше розпочинати дію. Дія, дія, закликає арбітр. Дія проходить. Починається накат, і чистий накат у виконанні Лінура Тімірова проходить. Ще один накат проходить. Без оцінки. Розривається захват в повітрі. 3-3. Принаймні, вдалося Лінуру Тімірову зрівняти рахунок. 3-3 стояла перевага. Тепер потрібно йти вперед, потрібно все викладатися по максимуму. Фінальний поєдинок за звання чемпіона Кубку України у вазі до 60 кілограмів. Віктор Петрик, представник Київської області, змагається з Лінуром Тіміров. Заключна хвилина. Як непросто перебороти суперника, який тобі ні в чому не поступається, який практично не відступає. Хтось один має перемогти. Захищається грамотно Петрик. Ви бачите, що шансів немає знайти захват. Тримає знизу. І зараз зрив, стійка. 3-3 рахунок, рівна сутичка. 40 секунд залишається до закінчення цього напруженого, гострого протистояння. Лінур Тіміров не може, не вдається йому знайти захват в стійці. Петрик захищається. Петрик просто не дозволяє йому знайти захват і нав'язати свою боротьбу. Зараз трохи починає відступати, йти вперед, з'єднуватися. 20 секунд, все менше часу. Чи зможе Тіміров знайти рішення? Петрик терпить, Петрик стоїть, Петрик не відступає. І бачимо, перевага залишається на боці борця, який представляє Київську область. Поєдинок за звання чемпіона. І в рівній гострій боротьбі. Перемогу здобуває борець з Київщини Віктор Петрик. Це був серйозний поєдинок. І Віктор Петрик здобуває перемогу. До кінця боровся Лінур Тіміров. Хорошу боротьбу в партері продемонстрував Віктор Петрик. Петрик дякує Лінуру Тімірову. Ну, Лінур Тіміров розуміє, що дуже рівна боротьба, рівна сутичка, рівний рахунок. Але хтось один мусить поступатися.